так. Мевіс питає, вам не хотілося б трохи політати? О, заради польоту з тобою я з'їв би відро часнику. Ой, доню, глянь, які пухнасті хмари. Доню, ти що, відстаєш? Ну, мені трохи важче літати, відколи я вагітна. А це... Що? Дракові продовжує свій рід! А він точно вампір? Я й навелося! Може він людина? Це неможливо! Дякую, що приглянеш за Денісом, поки ми у відпустці. Пам'ятаєш про відеочат? Так, телефони, монітори, це якась кара. Їдьте, ми навчимо малого бути монстром. Бульбуль немає місця, вибачай. Це кошмарний сон. Цієї осені Франк покаже, як він лякає людей. Франкенштейн, ти крутий! Сфоткатись можна? Ну, давайте. Гарне селфі вийде. Приїхали. Дізнайся, що треба. Боль-боль, як тобі там? Не страшно. Це ж Бульбуль. Щоб знайти в собі монстра. Отут твій дідусь і навчався літати. Ось, це Мефіс. Де ви зараз тату? Нам так чудово тут у готелі. Щось це не схоже на готель. Я повертаюсь негайно. Тримайся, Джоні. Хлопці, в нас мало часу. Хто готовий літати? Наче вампір. Я. Не можу дивитись. Раз, два, вгору! Не летить. Слетить. Вежа висока. І це чудово. Стається він нелетючий. Монстри на канікулах 2. Фіпач, Бульбуль, ми якраз ішли тобі на зустріч. Увага, хлопці, план Б. Застрибую. Газу. Це вся швидкість. 22 жовтня у 3D.